Федерації. Це загальні звинувачення всіх військових медиків, тих, хто повернувся з... Служиш давно? Як з вами поводилося? Особливо жорстоко. Це можна, ну так, якщо в двох словах, то це особливо жорстоко. Це постійні моральні утиски, це постійні фізичний вплив. А також ну, просто били для того, щоб показати свою перевагу над нами. Вони це називали перевиховання. Вони завжди казали, що ми русські, які неправильно воспітані. Ну, якось так від них це звучало. Джевеліни, лов. Били джевеліни, били лов. Когда прийшли? Не знаю. Мене постійно звинувачували в катуванні полонених армії Росії. Ну, казали, що я займаюся виготовленням та збутом наркотичних речовин, а також звинуватили мене в торгівлі органами. Причому ці органи я брав безпосередньо з полонених армії Російської Федерації. Це загальні звинувачення всіх військових медиків. Шаблон був простий. У мене все хорошо, даю читати книги, кормять, медицинське обслуговування доступне. Я дуже рад, що я нахожусь в плену, а не участвую в бойових діях. У мене є шанс вижити і, надіюсь, я повернусь домой. Слава Україні! Ми всі виглядали як, ну, як звільнені з концтабору, там, Освєнцима, наприклад. І я зараз дивлюся на тих, хто повертається, хто там розповідає, скільки хто втратив, то я ще, ну, відділився легким іспугом, як кажуть. Тобто там є люди, які 30 і до 40 кілограм втрачали. Сколько?